всіх вітаю на телеканалі Київ. Добрий вечір, шановні глядачі. Поперед 3 години спілкування з вами. Я нагадую, що спілкуємося виключно у тристоронньому діалозі. Сьогодні, от повірте мені, ви знаєте, що я завжди з вами відверта, ви це любите. Ми підготували вкрай важливі теми, підготували те, що відбулося протягом тижня, можливо, те, що відбулося сьогодні, незважаючи на те, що субота і 11 червня. Але сьогодні, до речі, вперше відбувся перший такий величезний брифінг генерального прокурора Юрія Луценка. Все, що сьогодні він заявляв, досить важливого, ми озвучимо в нашому ефірі, тому не пропустіть. Але також хочу звернути вашу увагу, сьогодні у нашій студії будуть військові. Військові, які пройшли котли. Вибачте, що так, можливо, затримуюся, пауза. Хтось скаже, що це акторська пауза, але насправді це так і є. Ви знаєте, що коли до нас приходять військові, які пройшли все це пекло, пройшли Донецький аеропорт, а я не забуваю про Луганський аеропорт, часто про нього не говорять, але варто згадувати. В нашій студії будуть військові, в нашій студії будуть політологи і експерти. Ми сьогодні принципово з нашими редакторами відмовилися від народних депутатів України, адже субота. Я просто хочу, щоб ви почули аналітичну точку зору, ви почули, що військові думають з приводу того, а чи варто продовжувати Мінські домовленості. І взагалі, що відбувається на Сході, долучайтеся до наших ефірів. Сьогодні повністю віддаємо вам можливість поспілкуватися з нашими гостями. Єдине, що першу тему – люстрація. Що таке люстрація? От минуло стільки років, да? 2 роки минуло, як ми почули про закон про очищення влади, ми всі говорили, що люстрація має відбуватися. Але я вам нагадаю, що за цей період жодного суддю не було люстровано. Це раз. І друге, не було жодного люстрованого прокурора. І це дуже важливо. Почуйте мене, будь ласка, шановні глядачі. Ви знаєте, що завжди з вами відверте. Ми поговоримо про те, що відбувалося крайні 2 дні, адже саме закон про очищення влади викликав величезний супротив у суспільстві. Я маю на увазі саме різні точки зору, що до нього зараз лунають. Що відбулося, чому тема саме закону щодо очищення влади зараз знову ж таки сплила, бо здавалось би, процеси йдуть, і чому про це говорити, але є про що говорити. Я нагадаю вам, що 9 червня Конституційний суд озвучив свій намір щодо скасування люстрації посадовців, які працювали на керівних посадах за часів екс-президента Віктора Януковича. Що відбулося і що буде далі? Сьогодні обговорю з нашим гостем, а сьогодні дуже рада вітати у нашій студії, це Артем Стельмашов, політолог. На початку невеличка інформація, досьє про нашого гостя, і будемо з ним працювати. Будьте з нами, ми розпочинаємо. Це саме вечірні ефіри, і це прямий ефір на телеканалі Київ. А в чому наша прерогатива і відмінність від інших каналів? Вже за кілька секунд за телефоном 223-09-71 ми готові будемо почути саме вас. Будьте з нами, ми розпочинаємо. Артем Стельмашов, політолог. У 2004 році закінчив видавничо-поліграфічний факультет Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут. Отримав диплом спеціаліста за спеціальністю видавнича справа та редагування з відзнакою. Працював кореспондентом політичної редакції інформаційного агентства «Уніан», начальником відділу зв'язків з громадськістю РБК України, начальником відділу зв'язків з громадськістю інформагентства «Інтермедіа Консалтинг», головним спеціалістом відділу контролю, документообігу, інформаційно-аналітичного роботи та зв'язків ЗМІ Державної служби геології та надр України. Дякую своїм колегам. Отже, ми продовжуємо. Артем Стельмашов у нашій студії 223-09-71. Давайте такий невеличкий інтерактив. Сьогодні протягом кожного ефіру буду проводити інтерактив. От сьогодні субота, можемо дещо розслабитися, і це правда, ну, фактично це так і є, але ми працюємо, і це прямий ефір. 223-09-71. Люстрація. Що ви думаєте щодо люстрації? Чи дійсно, ну, можливо, ви вважаєте, що ці високопосадовці, які були люстровані, фактично, вони можуть повернутися і займати свої посади, і вести свою діяльність? Якщо у вас така точка зору є, або, можливо, інша, щодо люстрації, готові вас почути. 223-09-71. Будь ласка, 223-09-71. Артеме, добрий вечір. Добрий вечір. Артеме, я хочу з вами дійсно поговорити. Я зараз не буду заходити далеко в історію, бо були ефіри, коли дійсно доводилось піднімати історію, як голосували за закон. Насправді, ми вже звикли так в народі, і засоби масової інформації традиційно говорять про люстрацію. Але якщо відверто, закон звучить як про очищення влади, і були дійсно сподівання. Ну, у мене, наприклад, дійсно були сподівання, і сподівалася, особливо, якщо це стосується всіх тих, хто має відношення там до КПРС, вибачте, хотілося, щоб вони залишилися в минулому, бо ми насправді рухаємося вперед. І це насправді важливо, навіть можливо, якщо там були люди досвідчені і фахові. Але ми рухаємося вперед і хотілося, щоб країна не залишалася на цьому шляху. От те, що відбулося, якось досить спокійно ще з понеділка, 6 червня, зараз такі підсумки підбиваємо, але велику кількість інформації про те, що Конституційний суд має намір скасувати окремі, до речі, шановні глядачі, не просто закон про очищення влади, це, ну, зараз огульне засоби масової інформації кричать, окремі пункти і положення. Це дуже важливо. А як ви це сприйняли? Що це означає? І чи дійсно може так статися в країні? Я хочу від вас
вас, Артеме, я знаю, що високопрофесійний ви є на сьогоднішній день експерт, але як ви вважаєте, чи дійсно, якщо Конституційний суд на це піде, а що можемо говорити, що два роки насправді те, що відбувалося в питанні люстрації, це що було? Я вибачаюсь, можливо, ви якісь слово підберете, я не знаю, які слово зараз підібрати. А що це відбувалось тоді? Дивіться, ситуація таким чином складається, що єдності в самому Конституційному суді зараз по цьому питанню остаточно немає. І чи він прийме це рішення чи ні, зараз якраз, я думаю, вони в процесі вирішення. Оскільки в п'ятницю це рішення не вдалося прийняти, там пішла інформація, що ведеться певний тиск на суддів Конституційного суду. Ну і не вперше на них ведеться тиск. Ми пам'ятаємо, що вони скаржились на тиск ще тоді, коли їх примушували надавати більше повноважень Януковичу, а це ті самі судді, це той самий склад, їх давно вже самих, чесно кажучи, багато хто вважає, що треба люструвати. І по великому рахунку, ну, з точки зору символізму, з точки зору моральної, безумовно, люстрація – це одне з тих надбань Майдану, яке якраз, напевно, чіпати і не варто було. Дивіться, яким чином. Зараз ми згадуємо, як приймався той закон. Дійсно, він приймався під певним тиском з вулиці, бо про люстрацію заговорили на Майдані. І, власне кажучи, Майдан закінчився тим, що призначили відповідального за люстрацію, навіть якийсь комітет оголосили з Майдану, що створений з питань люстрації, але не дали жодних повноважень. Сказали, що Єгор Соболєв має цим займатися, але жодних повноважень, жодного комітету, жодної структури, нічого взагалі не було створено. Тобто вони створили громадську організацію, по суті, і почали займатися цим лише в такому віртуальному просторі. І лише потім, після того, як вже вдалося досягнути цього, власне кажучи, закону, який дозволив очистити певну середню ланку. Бо багато хто з найвищої ланки, яких треба було би якраз люструвати, вони під цей закон не потрапляють, бо вони, наприклад, обираються в Верховну Раду, а закон не має заборонити, не може заборонити вибиратися. А себе, я зараз вам дам змогу продовжити, але хочу вас запитати. Ви, ну, дійсно, я не тому, що хочу вам полесити, але ви людина, яка, ну, там не перший рік у аналітичній політиці, аналізуєте законотворчу діяльність. Ми зараз почули досить потужну вашу інформацію про те, яку діяльність ви займалися. Скажіть, у нас що, закон може мати зворотню силу? Я хочу зараз, щоб про це прочули глядачі, тому що у нас насправді, якщо відверто, класні закони приймаються, але разом з тим у нас виявляється, судячи з усього, Конституційний суд може все зробити так, що закон, який працював там не один рік, а от як зараз про люстрацію мого, про чищення влади, тобто нівелює сам же ж положення, за які, ну, всі вимагали і всі голосували. Виходить так? Ну, я відверто зараз. Простими словами, я можу, можливо, не досить професійно зараз говорю, але я хочу, щоб це почули глядачі. Виходить, що так? Тут ситуація однозначно політична. Багато хто політична, пов'язує... Політична, не юридична, а політична. Безумовно. Відверто. Як на мене, це однозначно в політичній площині, оскільки навіть Венеціанська комісія дозволяє люстраційний законопроект, на відміну від, наприклад, закону про партійну диктатуру, який прийняли, і вона сьогодні якраз по ньому оприлюднила дякую, рішення, що, задали, що це якраз не є правильним з точки зору права міняти вибір людей уже постфактом, щоб партія мала вплив на списки, вже коли люди зайшли в... ну, коли вже людей обрали. Цей законопроект навіть, власне кажучи, Венеціанська комісія не заперечувала. Тому, безумовно, те, що відбувається зараз, це є певна політична ознака. Ми бачимо, що, ймовірно, все-таки не випадково той самий опозиційний блок, багато людей, в усякому разі експертів так говорить, не дарма він проголосував за зміни до Конституції. Тобто, багато хто каже, що це певне повернення боргів. Я вам дуже дякую, що ви це задали. Бо ті голоси, які віддали опозиційний блок за внесення змін щодо Конституції в питанні судочинства, про них якось всі забувають. Але насправді зараз спливають події, і треба це аналізувати. Вам величезна подяка, зараз дам змогу продовжити. Єдине, що у нас чекає людина з мобільного, яка телефонує глядач. Говоріть, добрий вечір, і ми продовжимо. Добрий вечір. Добрий вечір. Трошки голосніше, говоріть. Добрий вечір. Давайте, говоріть. Василь Овчарук, місто Славута, Хмельницької області. Я Артема знаю по Сімферополю, тому що я вимушений пересадити. Знайомі, да? Угу. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Говоріть далі, далі, далі. У мене питання таке. Люстрація. Ви знаєте, вже набридло слухати ці слова. Розумієте, це вже штампи, нічого не міняється, все на місці. Працюють комсомольці, працюють комуністи, і до них приєднались бандюки, і все між собою вони розігрують. До простого люду нічого не доходить. Все
метастазами корупції проникло, а слово люстрація у людей вже визиває саме найменше, ну, знаєте... Огиду, огиду, я розумію вас. Так, вам... ще гірше. Ще гірше, я розумію, да, щоб... Артема, ну це правда, я от... Що парадокс країни? Я думаю, можливо, погодиться, можливо, ні. Ми насправді маємо велику кількість високопрофесійних юристів і людей, які навіть зараз серед депутатів, які працюють і є в якості депутатів, пропонують класні законопроекти. Але вони реально на практиці не виконуються. Я розумію, що є об'єктивні причини, але я розумію, що більшість на сьогоднішній день – це суб'єктивні причини, чому вони не виконують. І коли всі гості наші, ви так не говорите, але депутати, ні, ну це ж заполітизована ситуація. Я розумію, але для населення, якщо ви вже сказала А, говоріть Б, правда? Це ваш знайомий, я так зрозуміла, судді. Ну, я не знаю, знайомий, чи, можливо, десь пересікалися. Але пересікалася, слово... коли я працював в Кримському уряді. Да, я зрозуміла, Артема, да. Можете продовжити, я вас перебила, тому вибачаюсь, просто людина з мобільного, тому прошу. Ну, насправді, ті, хто... прописував цей закон про люстрацію, не винен у тому, що певні норми його не діють зараз в Україні. По великому рахунку, наміри однозначно були найпозитивніші, бо ми бачимо, який позитивний результат дала люстрація в країнах Східної Європи. Коли ця норма дозволила все-таки убезпечити країну, яка отримала незалежність від того вантажу, знаєте, тієї КДБшної комуністичної системи, яка працювала на той момент в цих країнах. Ну, в Україні, звичайно, це треба було робити в 90-х роках, безумовно. Ще раніше. Зараз, ну, безумовно, люстрація – це не є засобом, по великому рахунку, боротьби з комуністами, комсомольцями, бо комуністи вже, мені здається, себе так нормально побороли, але, ну, багато комсомольців ще при владі, і я думаю, ще певний час будуть. Ну, тут якраз в цьому плані важко. Але насправді я впевнений, що ті люди, які цей закон прописували, вони однозначно прописували це в рамках свого розуміння боротьби за Україну. І я вам скажу так, що я знаю, що є недоліки в цьому законі, є багато речей юридично, до яких можна задавати питання, і багато зараз хто про це теж говорить, що закон не є достатньо виписаний і так далі, і тому подібне. Але, тим не менше, сам цей процес, він є для України дуже позитивний. Сам процес очищення, і дуже добре, що багато людей, насправді, під цей закон підпало. Єдине, що ті, хто віддавав самі накази, дуже часто заховалися або за депутатські мандати, або, знаєте, за якісь там зв'язки і так далі. Бо дуже часто буває, коли людина віддавала якийсь наказ, люди, які його виконували, наприклад, підпали під люстрацію. Так? Ну, середня якась ланка чиновників і так далі, які працювали за Януковича. А ті люди, які віддавали там ці певні накази з адміністрації президента, Артема, чи з органів влади, а ви як відчуваєте, влади, я вам за це величезна подяка. Я люблю, що в нас спікери і гості, вони завжди так в унісон зі мною, тому що ми не домовляємося, ви розумієте, що це прямий ефір, ми безкінечно в прямому ефірі, в нас немає на це часу, щоб домовлятися, дійсно, але дійсно от гість відчуває, зараз він задав людей, які брали участь у роботі цього закону, які дійсно наполягають, щоб закон надалі працював,